У приміщенні облдержадміністрації зібралися представники 12 населених пунктів, що входять до складу Млиновецької об'єднаної територіальної громади, а також місцеві депутати, сказав голова громади Василь Пихальський. Ми прийшли сьогодні, тому що хочуть нашу новостворену Млиновецьку ОТГ зараз приєднати до Зборова. Ми спроможні утримувати себе, в нас розвинена інфраструктура, в нас є на території Млиновецької ОТГ багато підприємств, які ще працюють, розбудовуються наші села, і щоб не занехати оце будівництво, яке зараз йде, молоді залишаються в селах, ми хочемо залишитися в складі Млиновецької ОТГ і не приєднувати нас до збору. Чи очікуємо, що нас почують і наша громада буде окремо як існувати. На зустріч з людьми з півгодинним запізненням прийшли заступник голови облдержадміністрації Ігор Гайдук та начальник управління містобудування та архітектури області Володимир Харченко. Володимир Харченко розповів, чому Млиновецька ОТГ не може бути окремою громадою. Об'єднання територіальних громад, сіл Млиновецької, Беримівської та Зарудянської сільських рад Зборівського району Тернопільської області у Млиновецьку сільську об'єднану територіальну громаду з центром у селі Млинівці не передбачено чинним перспективним планом формування території громад, вийшли в форматі вільного об'єднання із усіма можливими ризиками. І Млиновецька об'єднана територіальна громада, відповідно до параметрів методики, була визнана такою, що має піти на об'єднання із Зборівською об'єднаною територіальною громадою. Зустріч представників влади та жителів Млиновецької об'єднаної територіальної громади тривала майже півтори години. Просимо вас вийдіть з пропозицією до Кабінету міністрів про створення Млиновецької громади. Жителька села Млинівці Ольга Трембуляк розповіла, що робитимуть люди, якщо їхню думку не врахують. Якщо до нас не прислухаються, ми будемо далі радикальні дії приймати. У нас є залізна дорога, через проходить через село, у нас є траса Львів-Київ. Ми то все перекриємо одночасно. І ми то зробимо, ми свого доб'ємося. Любов Гадомська, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль.